Шановні колеги, хочу голосувати за перетину слово. Сергій Аркадійович, у вас їх тут немає, перетину, чи є всі перетину? Є. Перетину, у вас є там ще доповнення до перетину? Так, у мене є на сайті висловлено в перетину, якого зробили. Є ще одна заява, вона була затверджена детального плану. Це дуже телефонний проєкт рішення. Якщо буде ваша ласка, можна розглянути на цій комісії, щоб ви не затримували. Є пропозиція доповнити треба членів питання, на які будете доповідати порядку чергового. Шановні депутати, ставлю на голосування про доповнення порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Питання відразу відповідати. Це доповнення до порядку денного, чи? Доповнення до порядку денного, і ми їх будемо розглядати, якщо коли будуть відповідати на лайк варті. Ну добре, ми зараз що голосуємо за пункт? За доповнення порядку денного, про надання на розробку детальних планів і про затвердження одного з детальних планів. Шановні депутати, ставимо голосування про доповнення. Перше питання у нас йде про внесення змін до сесії міської ради від 25.01.2021 року. Інформує Петрашко Алла Іванівна, начальник відділу комунального майна. Алла Іванівна, будь ласка. Рішенням сесії 25 березня, 68 номер, було безоплатне прийняття майна майнових прав у Виноградівську районну реального центру соціального обслуговування Виноградівської РДА та Виноградівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Прийнято комунальну власність на цьому майно, яке належало цим двом установам. І в пункті 4.2 було рішено здійснити перереєстрацію транспортних засобів, наведених у додатках до цього рішення за Виноградівською міською радою у відповідному органі державної реєстрації. Було питання від центру надання соціальних послуг Виноградівської міської ради у червні місяці про надання дозволу і розглянути на сесії, здійснити перереєстрацію транспортних засобів, які були прийняті за центром надання соціальних послуг. Щоб могли ми на баланс і виходувати і проводити ремонт за кошти, які виділяються центру. Що так, укрощена буде процедура, що вони за собою зареєструють, а не за міською радою будуть зареєстровані транспортні засоби. Зрозуміло, є запитання до Алли Іванівни? Ставлю на голосування за даний проєкт рішення, хто за, прошу голосувати. Шановні присутні, бачу, тут є в залі громадяни, я так зрозумів, що є якісь питання. Можливо, щоб вас не затримувати, давайте тоді скажіть, будь ласка, пояснити питання. Адвокат Чорба Петро Петрович, я тут у мене мої зауваження, треба вам передати. Ні, шановні депутати, шановні комісії депутатської райони, ситуація яка? Ось мені бібліотек, я вас посередич, слава деякий мати додав на ще на попередню сесію і на комісії війни. І розглядалося питання про затвердження пакету, ну,
документів на самому розпору, для передання власне земельної ділянки для будівлі гаража. Там виникла така ситуація, що його значить, матеріали і його питання було вирішено на земельній комісії, а потім все це результало. У категорії спірних або проблемних питань, і тому пішло пакетне. Там 4 питання розглядалося, і 4 проблемні питання, в тому числі і до. Було не надано на сесії потрібну тільки зробити для прийняття рішення, хоча більшість була за ним. Ми не хотіли вас просити. І це об'єктивно, це не суб'єктивно. З того пакета до другого матеріалу і другого питання, щоб ми не були в пакеті проблемних спільних питань. Там ще більше. Чому? Людина використовує цю земельну ділянку, де вкладається багато теж, 20 приблизно. Є там відповідні податки з сільської ради довідку. Зараз ситуація, яка він використовує автомобіль постійно, така робота специфічної роботи і діяльності, що заїжджати треба. Треба десь там біля будинку залишати той автомобіль користування. Він там немає місця, немає. Поки що. Він вимушений то на проїжджу частину, то десь слушати на правильну дорогу, то десь заїжджати на тротуар, там вузька частина доходить. Це, це перешкода його діяльності і все. А питання затягується. Справа в тому, що всі у пакеті документів, які він надав на позаминусь, всі питання вирішені. Сесія тоді ще сільської ради, там дала відповідне рішення. Депутати розглядали комісії. Все узгоджено всі необхідні документи, кадастр є. Є кадастровий номер, це не буде. Всі питання узгоджені. Проблема в чому? Чому категорію проблем не показує? Бо сусідка емоцій, там триваючи неприємні стосунки, це. Вона просто сповнює зелені. Є емоції і у цьому проблемність. Я вважаю, що об'єктивно не є необхідністю у тому пакеті проблемних питань розглядати з його питання порядок набрати потрібно голосів, як вже набрати за донести рішення сесії. Ми би просили, щоб виділити із того пакета, щоб на це питання, бо об'єктивно воно не проблема, і не спірно. Є емоції, і ось іде. І фактично депутати, мені здається, як адвокат 30 років займається юриспруденцією, це фактично депутати заложниками стають. Я думаю, це мої амбіції сусіда. А тому ми просили... Ви знайомі, ви на минулій комісії до нас вже приходили, ми, в принципі, знайомі з вашою справою, тому ми зійдемо до розгляду вашого питання, тому сказали, ми тоді ще його поговоримо. Прошу там ще присутні. Відповідно до
закону про оренду державного та комунального майна та порядку передачі в оренду державного та комунального майна додатком 4 затверджено перелік підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню. А цим рішенням ми пропонуємо затвердити перелік підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню на території Виноградівської міської територіальної громади та мають право без проведення аукціону на укладення та продовження договорів оренди. Подається перелік на затвердження цих установ, в який входить акціонерне товариство Державний ощадний банк України, акціонерне товариство «Укрпошта», комунальне некомерційне підприємство «Виноградівська районна лікарня», комунальне некомерційне підприємство «Виноградівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Виноградівської міської ради, комунальне некомерційне підприємство «Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги», комунальне некомерційне підприємство «Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Новака», Закарпатське обласне бюро судово-медичної експертизи, обласний центр медико-соціальної експертизи. Ці установи мають у нас в оренді майно комунальне. Просимо затвердити такий перелік, щоб могли десь аукціоном їм надаватися у оренду майно і продовжуватися договори оренди. Розуміло. Є запитання? А, є запитання. Дивіться, загалом нема претензій до цього проєкту рішення, тільки під перший пункт перелік. А те державний ощадний банк ощадбанк. Чому не приватбанк? Чому не кредитбанк? Чому не Укрсиббанк? Чому не Укргазбанк? Чому ощадбанк? Чим він настільки важливий? Більше банк у нас немає в місті. Це не зрозуміло того, що ти їм продовжувати договори оренди без проведення аукціону. А чим так ощадбанк заслужив? Це акціонерне товариство включено перелік у порядку, який затверджений кабінетом міністрів. Ми не можемо відповідати. Просто дивіться, є питання при забезпеченні можливості не оплачувати комісії за надання таких послуг. Я не знаю, може хтось не відправить, хоча вам подається, що вони відправляють за можливість. Коли ви оплатите комунальне послуг в основному висока, ну я знаю, що є послуг і комісії. Є комісії. Так. Я не знаю, чого він включений, це перелік. Частий банк держава. У мене пропозиція виключити ощадбанк. Я думаю, що настільки бідна установа, яка бере комісію з наших мешканців, їм продовжують договори оренди без аукціону. Хай йдуть на аукціон. Всі інші питання взагалі немає, ні по Укрпошті, ні по лікарні. Ощадбанк, я вважаю, у нас 500 мільйонів банків у місті. Всі конкурують, і Ощадбанк також має конкурувати. Мала пропозиція вирушити державний ощадний банк. Пане Іванівна, скажіть, будь ласка, по цих договорах, що зміниться, якщо ми його виключаємо? Тобто він, вони вже будуть? Якщо буде або надаватися в оренду, або продовжуватися їм довго, то будуть на аукціону. То може більше місто отримати кошти від Ощадбанку банківської валюти? Як? Орендна плата буде, сума орендної плати буде однакова. То вже буде через аукціон. На аукціон подається, тому що і я би аукціон. Так, так. Ну, там вже, так. Правильно я зрозумів, що це від бюджету цього року, якщо вони йдуть на аукціон. Так. А вони такі, що не розповіли. Так, вам можна бути. Просто питання до інших колег. Справа тому, що це не конгрес, саме ще банк змінив зовнішні фасади. Старовинна, цієї стіни. Що вони можуть собі ставити пластикові вікна, знищувати наші посади, я думаю, що може це бути трошки більш легко. Є пропозиція колеги, давайте я ставлю тоді за голосування знову, хто за можна голосувати. За правку виключити перший пункт, мова йде про державний ощадний банк з переліку підприємств, установ, організацій, що надають соціальні важливі послуги. Хто за можна голосувати? Проти. Наступне питання. Про закріплення комунального майна на праві оперативного.
Так, це в нас було клопотання старости села Онок і клопотання начальнику відділу культури та туризму, в оперативне управління якого перейшло будівля, в якій розміщувалася бібліотека села Онок. В зв'язку з аварійністю даної будівлі були ці клопотання і пропонується цим рішенням закріпити на праві оперативного управління за відділом культури та туризму для розміщення бібліотеки вбудовані приміщення в адмінбудинку сільської, колишньої сільської ради. Площею 56,7 шукали там два вільні приміщення і для розміщення цієї бібліотеки пропонується їм ці приміщення. Другим, припинити право оперативного управління за відділом культури, за тою будівлею, де знаходилася бібліотека, і решта провести всі необхідні заходи по переоформленню цих документів. Будівлі, де амбулаторія стара знаходиться. Там одна будівля була розміщена в постава рівня. А що то за приміщення? Хто власне? Стара чи стара? Якщо запитання, в мене запитання. Скажіть, будь ласка, так зрозумів, що 133 метри квадратні, а українські 10 ми припиняємо. Переносимо бібліотеку, кімната 20-21. 56 метрів квадратних. А що з цим приміщенням робити? 130 метрів квадратних. Не надалі будемо дивитися. Якщо буде можливість, і якщо буде гроші, то буде ремонтуватися, якщо буде кошти. Добре, яке його подалі долі? Прошу? Ну, подалі долі, я кажу. Ми припиняємо право оперативного управління. Ну, він знаходиться, воно знаходиться у власності міської ради. А які в нас далі на нього? Ми бібліотеку на Василові. Хто знає, де та будівля? Є зно. Висновок про вартість майна за об'єктом вбудовані приміщення Поборканюка 1А і просимо затвердити цей висновок про вартість, відповідно до якого ринкова вартість оцінюваного об'єкту приватизації з невід'ємними поліченнями становить 186 247 гривень. Без ПДВ. Частка комунальної власності із даної вартості 150 тисяч і 1 гривня. Ринкова вартість невід'ємних поліпшень 36 246 гривень. Затвердити ціну продажу об'єкта приватизації 150 тисяч і 1 гривня.
і доручити відділу комунального майна укласти договір купівлі продажу і повністю юридичну особу спеки ранії. Скажіть, будь ласка, хто наразі є орендарем даного приміщення? Стойка Іван Юрійович. Але він не виглядав цю. А він стойка виглядав? Пам'ятаєте, у вас було таке проблемне питання, на яке я звертав увагу? Значить, в передній сесії, позапередній, вносилися два проекти рішення. Перше, в зв'язку з припиненням договору оренди, поновлення його шляхом виведення на аукціон. І про продаж. Я сказав, а якщо він не виграє оренду, не стане орендарем, яким чином він має право купляти цей? Так, за аукціоном був переможцем другий. Але кажуть, що Стойка оренда. Але Стойка написав заяву, що він згідний сплачувати ту орендну плату, яка була запропонована цим переможцем. І відповідно до закону він має право, як переважне право, як чинний орендар. Виграв на Прозоро продажі зовсім інша особа, я просто не пам'ятаю прізвище. Кіш чи як? Я не пам'ятаю, але не він. Яким чином він є орендарем, чи з ним вкладно договір? Але є, зараз я пункт маю перед собою закон, відповідно до якого пункту він має переважне право, написавши заяву, що він згідний оплачувати ту орендну плату, який запропонував переможець. І він має право, йому ми маємо право продовжити договір. А чому три на аукціоні, який мав спокійно? Ну, я так зрозумів, що згідно закону, хто має право Прозоро, він не має переважного права. Так? Тобто, діючий орендар, якщо згідний оплачувати, так. А можна запитати? Що? То, що ви кажете, що якщо він згідно... Ну, я не маю зараз закону, пункту, ну, не маю. Я пропоную тоді це питання відкласти, бо не буде закону. Давайте ми це питання пропустимо. Я б попросив, щоб юрист прийшов і нам дав чи яку відповідь по даному питанню. Добре? Так. Що можна вас запросити тоді з юридичного відповіді? Так, четверте питання ми зараз відкладаємо. Рухимо далі. Про продовження договорів оренди комунального майна Виноградівської міської територіальної громади. Це питання. Але Валентин. Були заяви від чинних орендарів про продовження терміну дії договорів оренди приміщень комунального майна, які вони орендують. Пропонуємо даним рішенням продовжити договори оренди нежитлових приміщень шляхом проведення аукціону згідно додатку 1, до якого включається об'єкт вбудовані приміщення в будівлі адмінбудинку площею 32 квадрати у цокольному приміщенні адмінбудівлі села Олешник, як орендар є фізична особа-підприємець Рухка Станіслав Йосипович. Використовується дане приміщення для надання побутових послуг населенню, ремонт побутових товарів. Другим питанням – продовжити договори оренди нежитлових приміщень комунальної власності без проведення аукціону згідно з додатком 2. До цього переліку включається надання в оренду, продовження договору оренду на вбудовані приміщення в будівлі адмінбудинку, адмінбудівлі сільської ради в селі Онов. Орендар – фізична особа Варга Роман Іванович. Тобто як він перший раз продовжується йому договір оренди, то він має право продовжувати без проведення аукціону. Він надає стоматологічні послуги. Головне управління Держгеокадастру, так як є державна установа, вбудовані приміщення в будівлі по міру, площі міру 3, визначаємо їм 75 квадратних метрів на другому поверсі. Розміщення службових приміщень та підсобних там архівних. Вбудовані приміщення районного відділення Ощадбанку. Було, як, ну, не продовжують, якщо відміняємо їм, ну,
перелік, не затверджуємо, як що надає установа важливі послуги соціальні, тоді вони будуть перевезені. Треба їх включити в перелік першого, додати в перший перелік, де йде шляхом проведення аукціону. Тоді така буде пропозиція, якщо виключаємо до переліку установ. І вбудовані приміщення в будівлі районного суду, де орендує приватна підприємство має підофісне приміщення 11,7 квадратних метрів. Так як не теж перший раз продовжується їм довго. У мене є запитання, бо у нас на минулій сесії ми відтермінували розгляд питання якраз про головне управління Держгеокадастру. Воно було мотивовано тим, що ми плануємо скоюватися на. То там є багато приміщень, які вони зараз займають, орендують і по факту не використовують. Які з тих приміщень, що є зараз по факту використовують? 4 кабінети їм залишаємо. А по... На 125 квадратних метрів. Тобто відкоригували до 75? Так, до 75 квадратних. 4 і плюс архів. Є ще запитання? Це немає, просто не зрозуміло, що воно йде. То що? Що там? Коли робиться, але що? Продовжується договір йому без проведення аукціону, так як він звертає, ну, продовжується йому договір перший раз. Відповідно до закону продовження. Так, я так кажу, ну, це почекаємо. Можна почекати, і здається, це теж почекати. Так, тоді ми об'япуємо теж раз, відкладаємо тим старшим. Про звернення до Закарпатської обласної ради щодо передачі нерухомого майна в кооперативне управління з правами балансу отримувачів на Радівської міської ради. Рішенням Закарпатської обласної ради 25 лютого номер 167 було затверджено перелік внесення змін до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст, області. І пунктом 1.2 внесли в цей перелік чогось у Звучанський замок, пам'ятку архітектури за місто, у місті Виноградів Закарпатської області. Звідки така була у Звучанській, якщо в нас сюди йде по... Ну, у нас тут такі документи у Очанській, ну так несли і так зареєструвала Закарпатська обласна рада за собою власність, право власності за цим об'єктом. І пунктом 5 цього ж рішення є закріпити зазначені об'єкти нерухомого майна на праві оперативного управління з правами балансу утримувача для здійснення некомерційної господарської діяльності за територіальними громадами за місцем розташування цих об'єктів нерухомого майна. І на виконання цього пункту пропонується рішення міської ради звернутися перед Закарпатською обласною радою щодо передачі Виноградівській міській раді об'єкта нерухомого майна Звучанський замок на праві оперативного управління з правами балансу утримувача для здійснення некомерційної господарської діяльності та реалізації проєкту збереження замків Закарпаття в рамках бюджетної програми «Підтримка регіональної політики України, Міністерства розвитку та громад на території України». Запитання по даному проєкту рішення. Тоді ставлю на голосування, хто за, прошу голосувати. Було клопотання від комунального некомерційного підприємства Виноградівська районна лікарня щодо надання дозволу згоди на продовження договору оренди за результатами проведення аукціону та включення в перелік першого типу. Нежитлове приміщення першого поверху чотириповерхової будівлі поліклінічного корпусу площею 30,8 квадратних метрів. Пропонується включити в перелік першого типу даний об'єкт, надати згоду балансоутримувачу комунальному некомерційному підприємству Виноградівська районна лікарня
продовжити шляхом проведення аукціону договір на нежитлове приміщення площі 38 і провести всі необхідні заходи по здійсненню цього рішення і цього продовження. Є запитання? І ставлю на голосування, хто за те, що висловлює. Розпочати цю процедуру, тому що це наша історія, і ну, якраз це Лучанський край, і вона не знову стоїть 73-го року, пішла якась там така власність цього. Ми можемо, в принципі, на следующі рішення, це питання. Буде прохання підготувати звернення по назві сам на наступну сесію розглянути. Не відступні, що не наразі, там листи не робиться, зараз пішли сказати. Це могла зараз це сприймати. Всі документи підготовлені зараз. Так, добре. Так, ну, саме питання, так? Відхвалення готуєте, добре, на наступну сесію. Так, ми ставимо на голосування питання номер 7 про включення об'єктів перегляду. Проголосувати. Значить, тоді переходимо далі. Про включення об'єктів перегляду другого типу та надання згоди на продовження договору оренди комунального майна до Новоград без проведення аукціону. Розглянувши клопотання комунального некомерційного підприємства Новоградська районна лікарня про надання згоди на продовження договору оренди без проведення аукціону та включення до переліку другого типу об'єкту нежитлове приміщення першого поверху трьохповерхової будівлі фізіотерапевтичного корпусу площею 175. І 9 квадратних метрів, яке використовується для аптеки. Включити в перелік другого типу даний об'єкт, надати згоду балансоутримувачу комунальному некомерційному підприємству Виноградська районна лікарня, продовжити договір оренди із орендарем і без проведення аукціону терміну на 2 роки 11 місяців. Є запитання? Лікарняна. Комунальна. Вона надає ці послуги, хто живе, що ми поставили. Так, вона є комунальною аптекою. Ставлю на голосування, хто за, що голосувати. Переходимо до боку земельних питань. Буде відповідати Сергій Артемович. Питання номер 9. Про затвердження технічної документації з нормативною шовою оцінки земель зробних документів. Але мене дякую. Сергій Артемович, будь ласка. Відповідно до закону України про оцінку земель нормативною шовою оцінка земель населених пунктів підлягають поновленому протягом 7 років. Розроблено Так. Я
технічні документації до нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що передається в оренду Закарпаття обленерго. На розгляд міської ради поступила технічна документація про нормативну оцінку земельної ділянки. Ділянка розташована на населеному пункту. Вона обслуговує нижній водозабор, там де насосна станція стоїть, не земельна ділянка, станція КТП на цій земельній ділянці. На підставі розпорядження голови обласної адміністрації проведена технічна документація про нормативну грошової оцінки. Проєкт рішення пропонується затвердити цю технічну документацію. Нормативну оцінку земельної ділянки коштує на 135 в сумі 4861 гривень 20. Це технічна документація розробилася з метою визначення грошей до розробки оренди плати. При затвердженні технічної документації щодо передачі в оренду земельної ділянки цієї земельної ділянки. А на цю ділянку ще немає? Немає оренди. Це є за межами населеного пункту за даною технічної розробки. Чи скільки немає, що розробили? Ставлю на голосування, забираємо і не більше.
Kako mi je mašinko? Ovdje je ja, mašinko. Ovdje je ja, mašinko.
або тоді
20 на 20 мішків, так? Треба різати це, речі, по всій країні зараз. Земельні питання по одному, щоб не було тяжко. Вносити адресу одразу. Щоб нам був взяти людину, або я розумію. Ні, у нас є пропозиція. Там, де є, ми будемо підтримувати, там, де ні, ні. Якщо буде йти пакетом, просто ми тоді вчені будемо розвивати. І тим людям навіть не тримаючи з 90% права взяти. Так, спеціалісти його технічно зв'язуючи, можемо, бо рішення є одно, я так розповідаю. Його можна просто виділити десь з окремими пунктами, тобто віднести та перший там туди, другий туди, так? Я добре зрозумів. Чому не можна подобатися окремі? Ну, яка ситуація, так? Зараз є зміни до законодавства, де прописується, що вони не перебуває по рисуванні, не потрібно виготовляти проєкт замовлення взагалі. Тобто не потрібно ніяких рішень міської ради. Якщо ділянка перебуває по рисуванні, стаття 118, то я пункту 2 земельного кодексу. Що таке користування? Користування прописує так, значить, виписка постовської книги, а виписка земельно шнурової книги, все це мова за російські населені пункти. Замість для виписка з реєстрової книги. У місці реєстрової книги не велося. Це на постовській земельно шнурової книги, це постовські власні стара, земельно шнурові книги доволі довгості, вони потім передали. Мали би передати їх у сільській раді. Бо колись, у сільській час, вони користування займалися колосом, сільська рада питаємо рідня займалися. Тобто є три види документів, які підтверджують види користування. Господарська книга, земельна шнурова книга і реєстрова книга. Тобто реєструвати лише місце на раді, ми її не будемо. Це закриває, коли залишається дві книги, господарська і земельна шнурова. Це є користування. Всі інші земельні ділянки, Ото чи якісь інші документи вони не підтверджують факт користування земельні ділянки. Є виписка з господарської або земельної шнурової, крапка. Будь-які рішення, що турба, так? Ну так, ми розуміємо, що турба була виділена, але згідно закону воно не підтверджує користування. Але для нас це аргументи не передбачено. Для нас це аргумент. Я сказав, що закону на такі земельні ділянки, які не потрібно розробляти проєкт. А достатньо технічної документації без дозволу, без рішення міської ради. Тобто, якщо тебе є виписка з господарської книги, або виписка з менеджерного виробництва, то можна розробляти технічну документацію без рішення. Але якщо тебе такого документа немає, тобі треба отримати рішення міської ради на дозвіл на проєкт ДЕДІ. Тобто ми зараз надаємо дозвіл на проєкт ДЕДІ. Всі ці, що є у переліку вже на рішенні, їм необхідний дозвіл на проєкт ДЕДІ. А у них немає ніякого дозволу на проєкт ДЕДІ. Я розумію, я власную не... Але всі. Ти не можеш виділити це користування з цим користуванням. Користування, значить, дає тобі взагалі відмовляє в зв'язку з тим, що відмовляє. Користування можна виділяти без рішення. Але я б сказав, господарська або земельна шнурова. Приймати або відмовляти. Не можна розділити їх, щоб подивитися, що вони технічно кажуть. Чим керувати? Ми депутати самі вирішуємо, яким чином ми голосуємо, чи за 20 пакеті, чи за кожного окремого, чи керувати, чим керуватися. Для нас аргумент, якщо людина наводить якесь старе рішення, яким їм виділена та ж сама земельна ділянка, у межах однієї площі, в межах одного населеного пункту, адреси, для нас це є. Наприклад, і наприклад, так, тут. Я не бачив документи, але я вірю, що там є старі рішення, 93-го. Є люди, котрі просто знайшли собі земельну ділянку на карті, зробили сніжок, подали паспорт. Питання тоді, чому ті люди, а чому не інші люди, які вже 15 років стоять у черзі. Ви знаєте нашу ситуацію. Просто виходить так, що, наприклад, такий турда не отримує позитивне рішення подання дозволу, тому що апарат міської ради склав їй ті прізвища в один проєкт рішення. Нема заборони. Ми можемо хоч за кожне прізвище окремо голосувати. Апарат керується земельним кодексом. А де земельному кодексі написано, що 20 людей повинні бути саме в одному проєкті рішення, а не мають бути 20 проєктів рішення. Це нема цілі. Є одно загальне рішення, в якому є перелік кожен. Так, тобто є по пункту. Але це міська рада не рішує, як голосувати. Писати, якщо буде 50, то не кожен писати. Можна кожного по пункту розібрати. То я рахую. Так, але ми тільки що пояснили, що за рішення для апарату
кожному окремо. Тоді ви знаєте нашу позицію. Ми пропонуємо, щоб людям було добре, ви якщо хочете їх зрішувати самі скандальні зерни. Ми не можемо зараз їх розділити. Чи можемо технічно їх розділити? Суму рішення. Ключу не дає. Окремо, ви можете рішення мати на кожну зерну від досвіду на проєкті день. Або відмову. Або дозвіл, або відмову. Хто може платити до порядку 20 літ, голосувати так? Або дозвіл, або приймати рішення. Чи можемо, але чи виконуємо один до одного проєкту рішення? Ми за проєкт рішення голосуємо, або не голосуємо. Так зараз може бути пропозиція за кожну сесію голосувати окремо. Так, не можна за кожну сесію голосувати. Потім технічно їх розділити. На наступну сесію рішення. На наступну сесію. Мова проєкт рішення такий окремо. А що ви критерії знову вже вибудете на рішення розділяти? Ми тільки що пояснили, що якщо людина надає документи, що вона користувалася, має документи на попередні сільських чи міських рад, що це її земля належить, викликає на праві довічного спадкового володіння, на праві якогось користування, різні були права користування на земельні ділянки. То для нас це аргумент, що людина має реально право і моральне, і юридичне на ту земельну ділянку. А якби змішали якісь прізвищами людей, наприклад, яке має відношення там власниця квартири 25-ї в місті до вулиці Висоцького 29-ї. Від кого такі пункти та статті не буде наприятися, що ми... Скажіть, будь ласка, якщо людина використовує і підтвердить, що нема документів, тоді що? А використовує, вже багато років використовує. Тепло маємо вірити всім на слово, що ми використовує. Дивіться, один Турда доклав своє рішення 93-го. А можливо, інше не має. Це було треба нам перевіряти, бо ти сюди зібралися. Це розповідь, а хто це було? Ну, давайте по розповіді. 25-го переївання, ми не сказали, де. Так, відкриваємо документи у вас. Тут є фізичний матеріал. Тут є зроєдення у вас. Чекайте, що вам переївання. 129. Є відкривання паспорт. Олександр Іванович, Чекіш Ольга Іванівна, прізвище Роскова. Суть, ця земельна ділянка була виділена в 94-му році. Давайте на
на себе. Так, 17. Так, переходимо до наступного. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власні переведення особистого селянського господарства. Так, міськура підписує заяву. Проектом рішення пропонується державним заявою надати дозвіл на розроблення приміщення будівельного господарства, будівельного господарства наступному громадянам. Попередньо Микола Сергійович, 25% всього Олешника, пункт 85, Миринчук Карл Володимирович, 20% Батарського Гарана, 57. Значно змінити будь-якої земельної ділянки, якщо буде майбутнє цільове призначення, буде відповідати до будівельних мандатів. Слава Романі, наразі на бані. Нові генеральні плани, мала компанія. Панчикова. Панчикова, просто не сенсує. Можна питання спробувати? Ти кажеш саме тиші ситуації, як і попередньо річ. Люди просять по 2 гектара. Це мають якісь відношення до цих земель, які вже раніше видавалися земельні ділянки? Ні. Ну а чому ми надаємо, поскольку людям
Ти бачив тут Володимир Степанович, хто є учасник АТО. Так, вже є учасник АТО. Олешник Кулік, він давно вже намагається отримати. Це мова йде про те, що пишу біля адміністрації. Так, як добре. Тут є дзвінка, мене особисто цікавить, що там нема місця на радіо 94, а ще 22. Можете, будь ласка, подивитися до руки? Тут дома. Кажи, там нема, кажеш, що є. Як вибрати того? Один дістав байкер, а другий нічого. Ну, то все, як я скажу, я тобі надаю заяву. Багато того такої поняття. До мене на сьогоднішній день звертається на шкурату Шевдина Тошник із Кросника. Він там взяти на головне поле Тошник. І хоче отримати земельний грант на території там. Там школа Кросник Кросник. Його не цікавить Олешник, його не цікавить там інших населених людей. Його цікавить там. Він теж хоче два гектар. Я йому там пропонував писати, більшу хочу. Він каже, а чому не два гектари? Вони не погоджуються на меншу, ніж два гектари. Він ходить вже з другої місця, приносить мені варіанти, там коли там ходить допомогти. Не пропоную, там є, у нас такий там є пилаку рішення. Я тому, там є 6 гектарів, хоче війна. Хоч тоді 6 гектарів, війно і кошти. Але вона йому не потрібна. В цьому запрошую. А чому не вистав ці землі на цього? Що означає, що ми просто даємо безкоштовно, бо хтось просить. Ну, я одно не розумію. По-перше, може так Василий Шевченко зараз є земельний цей заяв, але розумію. Що немає на Василий? Немає на Василий. Інше питання, чи можемо ми поставити обмеження для організації, що протягом 5 років немає право подати? Ти розумію. Але ну, має розуміти, яку юридичну систему має розуміти. Ну, написав він, не знаю, що приватний товар. Якої написав, що обтяжує, ну, скажімо. Наталі закладає обтяжує на 5 років, заборона на кордон. Він розуміє, що на році 5 років подати гарантію не зможе. Ну, і приходить. Але якщо не зробити, то 7 років.
обставинах, тоді має збутися між радою, міська рада має прийняти рішення, що не треба зробити потрібно правильно. Але за його згодою. Так одно, ти за його згодою, якщо хтось має бажання, напише цю заяву і знімуть його. Ще після сесії зняти заборону. Я розумію, що має бути причина. Ну, сіне не писати, причина, а це не кажуть, що я не можу згадати, хто ми розглядати. Але ми ж тоді просто... Цей топ... Я пояснюю, я прикладом якому просто, що чому учасник готов, я кажу, чому, ну я якщо кожен учасник готов, що він назове мільянку, то має переважно все робити. Позиція наша чітка. Якщо є бажаючі чи інші зміни ділянки, ми маємо тих, хто перше звернувся. Ми не чогось не любили. Якщо я пояснив, що на даний момент дати отримання міських ранні заяви маємо дописатися, я трошки. Добре, чому ми подаємо заміни? Ви кажете, 6 гектарів є вільні. Чому міська рада не заробляє на цьому? Чому виділяє? Ну, я просто не знаю жодного з цих людей. Чому виділяє просто, бо хтось попросив вас? Ми можемо говорити, що ми зберемо ділянки, продати право оренди на землю, право власності, на продати можна землю, право комунальної власності, сільської власності, але можемо продати право оренди. Чому не продати право оренди? Ми зараз проводимо перереєстрацію тих земельних ділянок, щоб комітети не приймали рішення про прийняття комунальної державної власності. Тому ми їм надалися цим земельним ділянкам. Там нас писали передні громадяни, які отримали дозволи, вони реалізували своє право незалежно процедурного форму. Чи є такі в групі? Ні, тут немає. Це дивували. Теж докладався, що ми ж на самому пункту поступати по вілу земельних ділянок. Але не всі встигли форму власності незалежно процедурного самому форму. Але ті земельні ділянки, на які теж докладався, надав дозволи. Він нам передав їх нам комунальну власність. Ми аналізуємо то, якщо там земельні ділянки, будемо виносити на сесію на право. Це не річ, але повертайся знову ж до прикладу, то не чітко це фамілія прикладу. Ми йому зараз людина з Слюзенкова. Подала всі графічні відповідні матеріали. На цю земельні ділянки більше заяви поступали. Це не річ, я просто до прикладу. І ми сесія кажемо, що ми не можемо їм надати, бо ми вирішили, що давайте переважно два ділянки. А чому не оприлюднюється? Наприклад, от є в нас Лева по Юрі, не знаю, хто це такий, але просить у Треснику. Просить один гектар. Чому нам у селі Тросник, чому староста, якісь органи, апарати міської ради, чому не оприлюднюють, що є стільки-то гектарів для сільського господарства? Будь ласка, люди, хто має бажання, поділимо між усіма. Чому комусь 2 гектари чи 1 гектар, а комусь нічого, бо вони не знають про це. Запитайте людей, про це, вони не будуть знати, що зараз ділянка є. Це вільна ділянка. Я сказав, що то зробку є триатошки. 27-20 молодців. Тут ситуація. Якщо тенька на хлопці відповідає, там є 6 гектар на площі. Там коні пасуться зараз. Я був на цій території. Дійсно дивіться, там є 6 гектар, прошу пишіть заяву. Вони прийшли, не треба. Там, каже, гралі спочний, там нічого все не буде, там треба, так як буде плаху робити, як вони мені пояснили, не плаху не поставити, вони мені кажуть. Тим КАМАЗу на все стрісти землі, насипитися глядки, посадити ями, а ми тим займатися не будемо. Тобто, то земельна ділянка, у нас господарського призначення, але такого обмеженого використання, так скажемо. Бо гралі, як мені показував, такої каміння на тому. Я запропонував цю землю атошником. Якраз це називається інсайт. Що хтось отримує інформацію в якомусь кабінеті, а весь населений пункт, наприклад, села Тросник, не має такої інформації. От у цьому полягає інсайт. Чому сказав, що він пише. Ви по цьому полі стали, що ми є старості. На нашій машині. Їм староста в інсайті, то староста знає, а те населення, ну, де програмні, у вільному доступі ця інформація. Прошу? У вільному доступі. Де у вільному доступі, скажіть мені, будь ласка, де на сайті? На сайті немає. А де вона? Всі, хто приходить з Тросника, от тут... А хто не приходить з Тросника, хто не знає, що треба до вас приходити? Чи треба було, щоб все оперечно, 7-4 місяці тисячі до вас приходить? Давайте зробимо об'яву.
не буде ніякого експеримент проводити, напишемо заяву в цьому, а прийде то та сама ще. А давайте ми попросимо експеримент. Там ще є такий один, як та сама тут прийде. Давайте попросимо експеримент. Давайте повністю щось задумати. Ні, можна робити даного. Я можу організувати фанчикові, напишу контур, я ще зіка розумію, прошу звертатися заяву. А давайте не зробимо експеримент. А ще так сказати. Крім того, що ми робили ще, а саме Ніколай, всі пости. Більш ніхто не напише. По даному питанню є ще якісь зауваження, пропозиції? У нас зауваження, що пропозиції варто принципово. Розуміємо. Я тоді ставлю за основу, що знаю, прошу голосувати. Пропозиція Олега Нечаєва, як у нас звучить, що голосувати, чи як вона пропозиція? Зняти справи. Поки населення всіх населених пунктів буде знати. Хто за пропозицію депутата Нечаєва, прошу голосувати? Цілому тоді ставлю на голосування, хто за рішення. Рухаємося далі. Так, про надання дозволу на розроблення проєкту землі щодо відведення земельних ділянок власного будівництва індивідуального лиша. Тому що я поступило три заяви. Проєкту рішення пропонується надати дозволу на розроблення проєкту землі щодо відведення власного будівництва індивідуального лиша наступним елементом. Візантій Михайло Михайлович, 50 квадратів, кабінет центрального розраду, адресу Юмістської ради, 810. Токар Іван Андрійович, 30 квадратів метрів, кабінет центрального розраду, міської ради, кабінет центрального розраду. Гойда Діана Йосипівна, 25 квадратів, кабінет центрального розраду, міської ради, 12. Станційна довго горі. Станційна 10, до того зборі. Тут щось євро деякий. Я визнаю, що ти знаєш, що так, 12 класів, поряд, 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 поряд. Візанки, попав в пірному спільний гараж. Хочу оформити земельну ділянку. Того, ділянка, там. Що вона займає справи? Сусіди. Токар Іван, прийняв рішення на будівництво гаража, вогнів гараж номер 2, рішення до 99 рік. Ройда, Діана, рішення до будівництва гаража, рейсуна, будівництво номер 56. Саме питання до чи є у нас взагалі якийсь план розвитку будівництва на режим будівництва? Чому, дивіться, чому я це питаю? Тому що якщо ми будемо надавати наліво направо земельні ділянки під гаражі, і кожен буде будуватися збірно розбірні, стаціонарні, неважливо які, то повірте мені, через 2-3 роки у нас буде не Виноградо, а у нас буде Шанхай. У нас усюди будуть. Я хочу сказати, такого плану, як розвиток, скажімо, нове будівництво гаражів, у нас на території Виноградова не було. В 2019 році було прийнято документ, який передбачає заборону будівництва на території мікрорайону. Тобто наразі, якщо за сьогодні до нас звертається на будівництво нового гаража, з моєї сторони лише відмова. В даному випадку я почула там про мільйон, я так поняла, що це існуючий гараж. Моя позиція, я проти. Якщо ви хочете почути мою позицію, я проти будувати гаражі мікрорайону п'ятиповерхового будинку. Я знаю, що там були дитячі садочки, щоб там у нас дали роботу. Друге діло, що якщо ми розглянемо це питання, може бути, що той гараж уже там стоїть. Тому що в 99-му році діяла друга норма, яка передбачала його надану Іванову чи Петрову корпусу. Просто виділення території наразі на новий в мікрорайонах заборонено.
визначити нові території? Можливо. Я, наприклад, моя пропозиція була по Черняховці 1 000 000 заяв. Десь біля железної дороги якісь нові відправити. Це треба визначити, тому що люди потребують. Але забудовувати мікрорайон це не потрібно. Моя позиція. Ну, а так якби нового якоїсь такої схеми забудови нових нема. Через ти щось ну, з цього почати. Тому що до нас кожній сесії у нас питання поважати. Це на дроні діє, на станції діє. Ну, я не знаю. Ну добре, а як буде ті, що вже мають? Так я про це кажу, ці, що вже є. Так місто не будується, бо хтось будує самовільно гараж, тепер всі йому мають виділяти земельну. Так місто не буде ніколи красивим, ніколи місто не буде приватним. А тоді ви красивого, хай тільки що мають. Це якраз і пропозиції даємо, щоб Шанхай перетворити. Пропозиція була так, коли ви будете половину до кожного району, будете будувати на мать. Анатолій Іванович, ну скажи, як можна те виділити? У нас не можна, у нас території території, що це може бути якось оперативно. Я скажу наступне, що більшість із тих гаражів, які зараз є прибудинково, вони от якраз про те, що говорить пан Валерій Нечаєв, вони є оперативніші. До нас люди звертаються про отримання дозволу на приватизацію, відповідно дозволу на будівництво. Я рахую, що якщо вже стоїть спільнороздільна конструкція, то краще людині, якщо на вас надати дозвіл на приватизацію, оформити право власності, збудувати він дійсно не був тим, що хай. На рахунок того, чи є на земельні ділянки, кажемо, але мене таких немає, да, що нам потрібний якийсь кооператив, щоб надати, щоб дійсно розробити. А ті люди розглядали, що загадається. Питання, чи поставити. Але тоді, якщо ми вже навіть будемо, то мало бути чітко норми, як це збудувати. Три гаража на тій же станційній просто дістали ділянки, на мій завод поставили свої криші, звели всю воду до мене і до побачення. Навіть не питали, чи хочу я то, чи не хочу я то. І весь завод, який я зробив, нормальний просто. Саме тому лояльність моя шапка. Ну, зараз ідете один, ну, я не хочу фамілію просто називати. Знайомі люди, які, ну, це взагалі. По даному рішенню ви. Цих трьох пунктах. Я хочу ще запитання. Тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Кримовська. Так, переходимо тоді до наступного. Так. Наступне. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення постійне користування земельної ділянки для обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Міської ради. Поступило звернення багатоквартирного. Давайте тоді зразу, будь ласка, і по перемогу 8, вони 2 однопроєкту, і тоді ми зразу 2 проєкту. Там є по миру і перемога 8. Тобто, я забрав, просить, перемога 4 перемоги.